Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка з великою яскравою ювілейною концертною програмою на гостях Наталя Галіон та Ліса Бетний батальйон. Продовжу компакт-диски з піснями, що звучать та квиточки на сьогоднішню концертну програму. Ліса Бетний батальйон у гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка подарують вам незабутній вечір. Ювілейна концертна програма «30 років Ліса Бетом на Чертанку». Чоловік завівся вас, завівся. Завели вас, так? Я все розчую своє, все, що треба, в мене є. Офігенний в мене сад, груші, сливи, виноград. Море квітів запашний, все для внуків, все для них. Бабусі, бабусі, Наталки і Марусі. Ми всі круті бабусі, ми завжди в Русі, завжди в Русі, завжди в Русі. Thank you.